Пожежа виникла в одній з квартир на вулиці Волинської дивізії. Власник помешкання, добряче хильнувши, заснув із цигаркою. Ліжко почало тліти. Дим просочувався через вікна та вхідні двері. Наполохані сусіди викликали підмогу та фактично врятували необачному господарю життя. Зайшовши вщент задимлене помешкання, бійці держслужби з надзвичайних ситуацій на дивані виявили напівпритомного чоловіка, якого відразу вивели на свіже повітря. Врятований від медичної допомоги відразу відмовився. Що ти випив? Захотілося курити, це положив. Ну, я коли на присядки до своєї квартири пройшов, поки це бачу, що думаю, що підпалив хтось бумагу якусь. Я подзвонив на 101, думаю, мало що визву, зараз лоханувся. Ну, сусід, ти маєш щастя, що ти живий. Поки нетверезий 44-річний власник приходив до тями, рятувальники продовжували ліквідовувати займання. Вдалося швидко ліквідувати вогонь, не допустити розповсюдження його на всю площу однокімнатної квартири. Орієнтовною причиною виникнення пожежі ми вважаємо необережність під час куріння 44-річного сина власниці квартири.